Чого добереться швидше? Дьорн чи окислена мідь? Давайте перевіримо. Мідь, ну давай, давай быстріше! Тебе уже дьорн обганяє. Вай! Я в тебе вірю. Давай быстріше уже. Дьорн уже майже до кінця дійшов. Давай, молодець! О, уже друга стадія. Ну давай, быстріше. Ого, переміг Дьорн. Ставте лайк і підпишитесь на канал. З вами був Капітан Піца. Всім піки-піки!